Так звучить Покровський напрямок. Це по ним працюють? Так. То, щоб не так інтенсивно, зазвичай набагато більше, але все одно. І півішка, мабуть, літає. Зараз сховаюсь чуть сюди. А нічого, що там в Желанному Беха катається? Єсть! Єсть, хорош. Роз'єб, горить! Плюс 3 вогонь. Вони пролізли, зараз здається перестрілка сусідньої позиції. Наша позиція працює перехресним вогнем. Так як нас не взяли на захват РФ, то приходиться тут сидіти, дивитися новини та чому ми не там. Ноги мої в палатки. З палатках не буде років 3 після війни. Точно. От це железобетон. Взагалі. Ніяких палаток, спальнички, керематики. В общем, сама конструкція експериментальна, а серединка така, як і була. То дальний, то фугас. Це 2 ВЛ-ки на бортах, то 2 осколка на бортах. Ну, осколок то для людей, а точніше не людей. Хорошо, уютно. По-домашнему. А, це стволка, прильоти стволки? Да. Дивлячись на напрямок, це не наше. Бадюня, можна їх? Скільки там підерів? А хуй його знає. Накопичувалось в районі 20 Ого! вночі. Да. Так. Край Желаного. О, я бачу жениха. О, стоп. А тепер прямо. Стоп. Тобі треба повернути зараз трохи направо. От тепер ти на нього дивишся. От, йобаний хуй. Це жених був? Це жених Хто був. це був? Але куди треба? Єбать там йобнуло. Це в бліндаж, де 20 підерів. Це був бліндаж, тому що туди поночі затягувалась піхота супротивника для подальшого просування і штурму наших позицій. Угу. А це наш бліндаж? Вони б, мабуть, не встигли збудувати чи ні? Це наш бліндаж, це частина нашої лінії оборони. Ну як, це вже не наш бліндаж. Ну, по факту, да. Ну, як би ні. Так звучить Покровський напрямок. Це один зараз із найгарячіших напрямків на фронті, а такої щільної роботи, конкретно нашої артилерії, я не чула вже давно, мабуть, із минулого літа, із нашого контрнаступу. Наші Збройні сили намагаються зробити все, аби зупинити тут доволі швидке просування противника, і для цього залучають усі засоби. Я провела на напрямку 3 дні, працювала у 47-й окремій механізованій бригаді Магура. Зараз працюю із їхнім батальйоном БПЛА. Тож дивіться, я також попрацювала із артилеристами на командному пункті, а також із екіпажем Бредлі. Тут буде повна картина того, що відбувається на напрямку. А нічого, що там в Желанному Беха катається? Може її фугасиками сразу... Сволочі. А вздовж железки йде, блядь. У мене реально питання, це, ну, типу, не суміжників, блядь, ніхто, тому що, ну, вони так нагло пруть. Ні, вона навалює по нашим. Ага, клас. Це точно не суміжна беха, це ми вже, блядь, з'ясували. Вона вздовж колії йде просто по підерській стороні. Да. Електростанція, це ж край Желаного, да? Да. Да, скидують піхоту. Тоді тільки що щось прилетіло, чи граната, чи щось таке. Вот она. Єсть, хорош.
Воно починає збавляти обороти. Замедляється. Давайте полетимо догонимо. Роз'єб, горить! А, чекайте. Там точно 2,200, 1 300, меха ну йобує. Давайте доб'ємо. Да. Під сроку, да? Пан Шаман, був розрив? Receiver still connected. Це були ми. Ну що, сьогодні день у нас нормальний такий. Давно ми беху не бачили. Взагалі так. Давно ми техніку не бачили. Спят кургани темні, сонцем опаленные, і тумани білі, ходячи водою. Ситуація досить складна, тому що зараз якби літо, дуже багато зелені. На жаль, ефективність і FPV знизилася. Через що у нас, якби, на жаль, іде прорив ворога. На Покровському напрямку весь час, я декілька днів їжджу, бачу, що скрізь копають лінії оборони, зводять протитанкові рви. Ми тут, блядь, хер проїдемо. Як думаєш, стовпчик цей відкинемо десь? Прямо? Да, прямо. Та вони виходи чули їх, чи саме прильоти були? Виходи чули, але дуже слабо. Як прийняв прийом. Вони пролізли, аж здається, перестрілка з сусідньої позиції. І цю позицію, коротше, частина, з якої ведеться перестрілка, мають бачити наші люди. То їм давали команду на роботу. А сусідня позиція це теж ваша? Ні? Це з сусідами? Скільки було приходів? Количество 3, 4, 2. Ну так, так. Просто Саня позвониш, скажеш, що типу, або я йому зараз голосовку напишу. 15? Бля, оце найважче. Вони були вже зловлені на записі. Ящичко лежить. Але це ящичко повністю. До 2 до 3 раз приїжджає. Покровський напрямок достатньо широкий, тому є різні ділянки. Є частина ділянок, яка вже більш-менш стабілізована і ворога вдається стримувати. Є ділянки, які потребують додаткових заходів для того, щоб ситуація покращилась. Стосовно застосування техніки такого масових спроб наступу я не бачив вже місяця півтора, можливо, 2. Тому що 90% цієї техніки палиться. Переважно з нашого боку нанесення ураження по техніці це було Бредлі, це було мінування і це було FPV. І ми таким чином зупиняли просто колони, зупиняли багаторазові їхні наступи, спроби наступу. Полонені розповідають, що вони просто бояться їхати на техніці. Були підрозділи, які попадалися нам в полон, вони казали, що у них в підрозділі там залишилось 3 БМП чи там 2 БМП. Відповідно, це говорить про те, що там певні підрозділи мають виснаження. Вони застосовують переважно піхоту. Плюс-плюс, давай швидше міняй і один вогонь прийом. Каже, буде серйозно. Єдине, що ми їх не бачимо, бо вони позалягали. То хочу хоча б мінометами їх підняти, а далі вже будемо бачити. 82-й постріл 30. Ще один вогонь прийом. На цьому районі. Тут можна їх пробувати чимось відсікати. Можна сказати, найважчі місяці за весь період перебування там на Авдіївському напрямку. Для нашої бригади там по кількості поранених, втрат, то останні 2-3 місяці, мабуть, найгірші. Якщо раніше було таких 2 класичних штурми вранці і ввечері, то зараз цей процес прям безперервний. Тобто наша піхота передає там кожні 2, 3, 4 години про те, що їх штурмують.
І якщо погано налагодити логістику, це іноді призводить до того, що у хлопців просто закінчується БК, і вони змушені відкочуватись. І якщо на позиціях знаходяться якісь непідготовлені люди, їм це важко витримувати. Зараз у нас піхота – це мобілізовані люди, у яких досвіду декілька місяців служби від сили, і їм важко. А коли ще й наприклад, сусідні підрозділи не зовсім якісно виконують свою роботу, і наших хлопців беруть в оточення, то ситуації відбуваються зовсім трагічні. Постійний безперервний штурм. Умовно відправляється одна група на роботу, за нею інша, за нею ще одна. Треба підсилена група, і вони великою кількістю намагаються нас давити. І один цілий. Коли АГС прилітав, осколкові поранені. Це така шляпа, понял? У них. Угу. А він що, залетів їм в бліндаж? Чи? Я не шарю, що це. Та не в бліндаж там, поруч. Да, готовляться евакуювати. На Бредлі їхати. Дивись, ти кажеш, Зараз там заміна їм буде. І будемо евакуювати. Якщо ви робите там Угу. Це отой АГС, який шукали, так? Да. Давайте, надайте йому першу медичну, зробіть, затампонуйте. Ослабте, турнікет. І залишайтесь з ним, підтримуйте його, говоріть з ним, Це дуже велика динаміка пересування. З такою динамікою це може робитись бліндаж 3 дні, і там особовий склад перебуває на тій вогневій позиції 2 дні. Потім вже треба відтягуватись і шукати нову, і так само копати, робити, облаштовувати. Тихон, Бодя тобі послабив турнікет, затампонував рану. Плюс. Вертається 4. Підери встановили в захопленому селі свій міномет для того, щоб атакувати наших. Це не міномет, це АГС. Он, бачиш, ублюдка? Я то бачу. Шикарно. Сука, ти його пролетів. Макс, ще раз. Давай. Марті, заходжу з ходу, бо, Давай. походу. Є, хорош. Да. Як стара школа, перевернули, значить знищений. Я вже лечу по желаному. Направляйте там правіше, лівіше. Ось є розрив. З запізненням просто, так? Да? По-перше, з запізненням, по-друге, тут через довбаний реп оце от твориться таке з мавіком, що ти не можеш ним просто керувати. О, так, чудово. Дивись, склалось все перекриття, повністю весь бліндаж склався. Тобто вхід ти їм завалив. Працювали по укриттям, в яких зафіксували захід противника. Я не дуже таке люблю. Я от люблю, коли ти бачиш супротивника, попадаєш в нього і розумієш, ти там його поранив, чи вбив, чи ще щось. А ось ці вльоти в бліндажі – це дуже непевна штука. Бригада, починаючи зі Степового, знищила більше 300 одиниць техніки. Починаючи зі Степового. В самому Степовому було уражено, по моїх підрахунках, десь 65 одиниць техніки. Та все, крім Сенцепьока, напевно, ми уражали із техніки. Із цікавого ми не уражали тільки авіацію і Сенцепьоки. 5000 планку ми перетнули. Це конкретно... Це за рік майже. Це з жовтня місяці. Це конкретно ваш екіпаж? Чи це конкретно батальйон? всі наші екіпажі нашого підрозділу. Здається, з кінця травня у них інтенсивність застосування броньованої техніки дуже сильно впала. Що змінилось? Я думаю, техніка просто почала закінчуватись і вони її економлять. От якщо ми візьмемо ці 2 маленьких населених пункти, Степова і Бердичі, якщо рахувати по кількості особового складу і техніки, яку вони втратили більше ніж за півроку для того, щоб цей малесенький шматочок ділянки фронту взяти,
то це приблизно в розмірі 6 бригад. Було витрачено людського ресурсу і техніки. Малесеньке село буквально на 2 вулиці коротеньких, яке ворог більше 3 місяців брав під свій контроль з величезними втратами, застосуванням техніки, особового складу, артилерії, авіації. Все, що могло бути застосовано, було застосовано абсолютно все. І 90% всього, що туди заходило, і живе, і механічне, воно все було знищено саме FPV-дронами нашого підрозділу. У нас тоді результати були дуже великі там. І після цього, коли завели в наш район дуже величезну кількість ребів, які заважають саме нам працювати, то ефективність роботи FPV знизилась, і ворог буквально за декілька місяців просунувся разів 5 далі. Тут були дні, коли вони просувались протягом дня на 3 кілометри. І це в тому числі не тільки через помилки там командування суміжних бригад, як було зачеретено, а і через відсутність можливості прикривати нашу піхоту, наші позиції за допомогою FPV. Займаємося роботою по гаубицям, по логістиці, там по всяким мотоциклам, буханкам, пікапам, гольфкарам. Оці всі історії для того, щоб ускладнити ворогу життя. А коли це вони почали використовувати гольфкари? Я таке ще не чула. При обороні іще степового ми помітили тут в гольфкари, і перше враження у наших екіпажів гольфкарів були саме там, типу, або пізньої осені, або взимку. Гради. Основне ураження на даний момент дійсно наноситься артилерією. По-перше, наші союзники надають нам великі там калібри, 155-й. Їх в достатній, в принципі, мірі дають. От останні якраз декілька місяців. FPV використовується менше по тій причині, що не використовується техніка, і зараз супротивник зайшов в зеленку, в посадки, вони широкі, FPV туди не залетить і уразити дуже складно. Зараз перша скрипка – це велика артилерія. Знову. Як і рік, там, чи трошки більше тому. Як там, боги війни. На 0 тільки зібір, бо там вже стоїть на тих. Зараз прийшла нам ціль і витрату. Зараз будемо працювати. Район цілі Желане. На жаль, Желане вже під підарами, і ми працюємо по сукупченню противника, сукупченню ворога. Наводимося на ворога. 3 вогонь! Плюс 3 вогонь. Близько дуже до самої точки прицілювання попали хлопці. Єдине те, що зараз ми стріляємо снарядами, котрі дають великий відсоток нерозривів. З 6 2 нерозриви. Противник вийшов на нові рубежі. То він продавив нашу лінію оборони. Вийшов в посадки, котрі зелені, котрі мають можливість закрити собою. В посадках має можливість сховатись ворожа піхота. Зараз у артилеристів Магури багато роботи. Нам розповіли, що тепер, як і, наприклад, рік тому і 1,5 роки тому, артилерія – це на цьому напрямку основна ударна сила, оскільки зараз росіяни рухаються піхотою і намагаються ховатися в зеленці, і тому ударні БПЛА, які до цього вже брали першість, не завжди можуть їх уразити, тому знову арта найбільш активно зупиняє просування росіян тут. Вони пересувалися далі, намагалися пересувати вглуб наших позицій. Тобто вони зосереджуються та йдуть у різних напрямках. От саме зосередження і намагалися знищити, що, я сподіваюся, нам і вдалося. Ці приблизно
90% ураження живої сили та техніки приходиться на артилерію. Коли вели на роботу на Запорізькому, то здавалося, що там найскладніше, тут здається, що тут найскладніше. Тобто важко сказати. Противники там іде товпами, і як наче під наркотиками, нічого не бачить, нічого не чує, просто рветься вперед. Незважаючи на втрати, на поранених, на будь-що. У нас у всіх екіпажах, як приходить виклик, час, ворог, то ми всі б'ємо за місце в екіпажі, щоб поїхати і знищити. Тобто в нас моральний дух високий. Так як нас не взяли на захват РФ, то приходиться тут сидіти, дивитися новини, та чому ми не там. Сирський? Головнокомандувач працює сьогодні у районі виконання задачі по тій трикутничці. На Покровському напрямку читають новини із Курського напрямку. Бредлі їде на евакуацію 300, заміну особового складу, відпрацювання по живій силі противника. Частина поранених від стрілкового, бо були штурмові дії. Частина поранених від застосування ГС ворога. А ти можеш ближче до зеленки їхати? Бо, блядь, світишся звіздець прийом. Зараз направо. Ти повертаєш, Васабі? Повертаєш направо прийом? По посадці на 12-11 годину прийом. Працює чи ні? Так, красавчик, давай. Оцю частину обробляй, трошки нижче бери під коріння, да, отак. І бери вліво. Плюс коригуємо. Ого, блядь. Артуха пошла. Молодець, добре. Зараз на виявлення. Якщо буду щось виявляти, то тут на виявлення. Обережно прийом. Плюс. Поворот направо, орієнтовно десь метрів 150-200, твоя точка прийом. Секс. Та, блін, типу мають, блін. Бачиш когось? Бачиш прийом? Там нічого працювати не було, Бачу. Давай, там зупинка, там спішування, гармату на 12-ту годину. 11-та година, вицинковуєш. Якщо на 11-ту годину когось бачиш, точечним працюєш. 10-11 прийом. Плюс-плюс, вони грузяться чи ні? Там має бути 6 або 7 прийом. Палки, блін. Якщо зараз ще не загрузиться, блін. Блін. Загрузитись. Вправо входимо в поле, так. Да. Там путанка. Якщо можеш, давай, блін, швидше, прибавляємо ходу прийом. Вилетіло. Друже, супроводжує, бо там підерські FPV в повітрі вже. Якщо ж по дорозі бачу, включив, все, супроводжуй. Здорову в кущі прилетіли FPV прямо за машиною. Ні, в FPV, а перед ним. Перед цим дорогу впала, так. Ну і так, якщо що, охорона Це по ним працюють? Так. Ствола 3 мінімум. Підерська арта працює. То, щоб не так інтенсивно, зазвичай Так, це більш-менш. набагато більше, але все одно, блін. Перевозка майно, ми ж переїжджаємо потихеньку помаленьку. Все ж таки мене вигрузили. За цим стовбом лівіше беремо під посадочку прийом. Фу, блін. Все, бачимо. Як мінімум, там вже їх зможемо дістати. Якщо що. Крайній виїзд це був сьогодні вночі. Як завжди, завозили піхоту на позиції, але по дорозі нас зустріла FPV ворожа. Кожен наш бойовий виїзд – це дуже велика небезпека. БМП, у него выдержки нету, и говорят у нас, что она консервная банка. А это может выдержать много ударов. Может 3, 4, 5. Это уже проверено на практике уже. Бредлі дуже добре стримує, як і міни. Я подривався на міні, і влучання арти, теж в мене влучання було. Також і FPV в мене прилітало вже не один раз. І, як бачите, живий, контузії, але живий, працюю далі. Якщо це була б совєтська БМП, БТР, то ми б там і залишились би. Приймав участь в контрнаступі на Запорізькому напрямку. Що складніше однозначно тут, тому що тут FPV-дрони.
На Запоріжжі їх майже не було. Стараються нам розбити логістику, наші дороги, щоб ми не могли під'їхати, бо Бредлі для них це... Ну, вони відчувають, як працює Бредлі. Ми заїжджаємо, ми опрацьовуємо посадку, наша гармата дозволяє там нормально покосити кацапів. Наша задача, як екіпажа Бредлі, це забезпечити підвоз БК, їжі, піхоту, стримувати штурми, знищувати техніку. А що це прострілює? Це Ага. с пулемета, это, наверное, FPV-шка, наверное, летает. Сбивает, может. Так, зараз сховаюсь чуть сюди. Отак, чікс. То я так стою, мені здається, не сильно. Ворожі FPV на цьому напрямку полюють за нашою технікою, тож зараз і нам стало важче її застосовувати, бо намагаємося, звісно, її берегти. Ось зараз чуємо, як поряд один із розрахунків з кулемета намагається збити щось, що літає. Фронт в будь-якому випадку буде рухатись далі. Хочемо ми цього чи не хочемо. На даний момент ворог сконцентрував основні зусилля на цій ділянці. Підтягнув сюди дуже багато війська і в нього переважаючі сили. Тобто ми просто зараз відтягуємо час для того, щоб можна було підготуватися і максимально сповільнити його темп. Сама по собі лінія оборони, як викопаний ров, чи траншея, чи позиція, вона не несе ніякої користі, якщо там немає людей або нема кому стати, стояти і тримати. Тобто це лише інструмент. Питання в тому, якої якості цей інструмент і як він використовується. Якщо після провалу якоїсь ділянки, прориву якоїсь ділянки, ми не встигаємо зайняти лінію оборони, яка побудована, зроблена непогано, користі з цієї лінії оборони ніякої не буде. І казати, що провина в тому, що вона не підготовлена, ні. З іншої сторони, я так розумію, моя думка, що вище керівництво має певні прогнози, з якої сторони піде ворог, де найбільша загроза, де вигідніше поставити цю позицію. Але бувають такі моменти, що дії ворога трошки змінюються, не співпадають з тим, що ми прогнозували. І, відповідно, лінія оборони займається, ту, що ми набудували, займається ворогом, і тримати її немає ніякого сенсу, тому що ти не можеш нанести йому ураження, враховуючи розташування, враховуючи, як сама лінія оборони зроблена. От і все. Чи треба робити далі якісь укріпи, щось розривати? Да, треба. Ви сказали, що якщо немає кому лінію тримати, то неважливо, як вона накопана. То ви вважаєте, що от саме на Авдіївці, там на Очеретиному, справа була не в непідготовлених позиціях, а саме в тому, що не вистачало людей або досвіду цим людям? Якщо говорити про Авдіївку чи Очеретина, там трошки інша ситуація склалася. Я, знову ж таки, не буду коментувати, але скажу так, що там було достатньо людей, була достатньо підготовлена лінія для того, щоб втримати. 47-ма бригада тримала на набагато гірших умовах, інші населені пункти, інші позиції набагато гірших. І вдалося стримувати. Інші бригади на цій ділянці так само були в гірших умовах, їм вдавалося стримати. На жаль, деякі ділянки були провалені не через підготовку і не через відсутність особового складу. Заглиблюватися ви не... Ні. Я зрозуміла. І здали Авдіївку, а я вважаю, що саме здали, тому що моя особиста думка, що ще можна було тримати і тримати, особливо Коксохім. Там можна було ще дуже довго його тримати, і не один рік. Там дуже сильне укриття. Я був режисером монтажу. Різні соціальні ток-шоу. Навіть колись давним-давно, в 2014 році, на «Голосі країни» працював трохи. Було весело, цікаво.
але тут краще. Добрі люди, свіже повітря, робота на вулиці. То, що треба. Багато яких програм. На 1+1 міняю жінку. Ну, останнє моє робоче місце – головний режисер монтажу. Проекту стосується кожного на інтері. А війна зараз стосується кожного? Ну, коли я їду десь, в місто, дивлюся, то мені здається, що ні. І чим більше містечко, тим менше воно стосується. Ну, по-різному, скрізь є різні люди. Хтось дуже сильно переймається. У нас є знайомі друзі, волонтери, які допомагають, намагаються там щось дістати, привезти. Я кажу, люди добрі, ви якось відпочиваєте, ви ж теж, втомлюєтесь, у вас своя робота, все. А вони кажуть, як ми можемо відпочивати, коли ви тут? А є люди, які реально, тижнями не виходять з дому, тому що бояться, що до них прийде ТЦК. Чесно, мені не дуже комфортно, тому що я, не воював з 2014 року. Але коли почалася зараз повномасштабна війна, я розумів, що, я маю воювати, бо, не бачив іншого виходу. Немає непереможного ворога. Є більше питання, це впирається в час і в ресурс, називаємо це так. Складні рішення, які залежать не тільки від нас, на жаль. Українським суспільством треба розібратися, чого ми хочемо. І в першу чергу ми маємо готуватися, тому що за 2,5 роки війни, коли на початках пішли добровольці, люди, які вклали тут своє життя і здоров'я, думали, що їх або поміняють, або їм допоможуть, а отримали плювок в обличчя зі сторони нашого народу. Ви це так відчуваєте? І я це так відчуваю, і я це відчуваю навіть по тому особовому складу, який до нас приходить. Коли мені людина каже, що я того не вмію, якщо що ти робив 2,5 роки. У тебе був час підготуватися, а цей час був зароблений чимось життям. Цей час був зароблений трагедією в чиїсь сім'ї. Цей час був зароблений полоненими, які досі перебувають в окупованій, на окупованій території або на території РФ, які щодня переживають катування і так далі. І це не цінується людьми. І якщо ми не можемо розібратися всередині нашого суспільства, що ми можемо вимагати від когось з іншої країни? Тому це першочергово, що ми мали би зробити. Це питання мобілізації, це питання підготовки особового складу. Ну і в подальшому вже ми переходимо на інший масштаб, це питання підтримки партнерами і їхнього бажання нашої перемоги. Контур є? Контури, так. Так, ще не дороблено. Угу. Це ще мені на день народження хлопці тут скинулись, подарували сертифікат на це татуювання. Бо вони знали, що ви ще хочете, так? Да. А день народження було 30 вересня минулого року. Я це тільки його використати зміг. Я не міг вирватися просто, бо це не тут знаходиться, а так треба на цей день виділити просто. Максик, ти знаєш, що ти після війни кондитером будеш? Нормально. Тоді ти шеф-поваром. Нормально. На 2 щось відкриємо. Угу. Хорошо. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, з днем народження тебе. Дякую, хлопці, це найкращий подарунок в моєму житті. Дійсно, це без перебільшення. Такого ще не було. Найкращий торт, що можна придумати. Свічку треба витягнути, щоб брові не припалило. Білки бігають. Що мені в кекс поклали? У мене білки бігають. Та нормальний кекс, що ти переживаєш? Якщо що, буде страшно, заїж шоколадкою.